доброго суботнього ранку. Якщо зараз на годиннику 8 година, це означає, що у нас... Побудка шоу, друзі! Привіт! Він готувався тиждень, щоб сказати «побудка шоу». Насправді, я готувався тиждень для того, щоб... посмакувати кавою. Мені заборонили це робити до ефіру. І ось коли дали мотор, я ось так зробив. Він так довго чекав це зробити. Друзі, знаходимось ми у кав'ярні «Вересень». Дякуємо, що надаєте нам майданчик для знімання. Поруч зі мною знаходиться людина, бородач із усіх бородачів, яких я тільки знаю. Людина, за якою я тиждень бігала, щоб він сказав мені... Я нічого не сказав, але я їй колись сказав так, і тому я тут. Да, Юрка Тушевський. У народі Тушек. Дякую, дякую, дякую. Ну, а поряд зі мною сидить чарівна Катерина Лонгул. Катю, привіт. Давай, отак. О, Боже, нічого собі. Перший ефір. Оце я розумію. Перший ефір. Знаєш, Катя, я дуже, дуже радий, що перший ефір у нас відбувається саме сьогодні. Чому? Тому що ми з тобою хто? Правильно, ми з тобою в першу чергу вчителі. Сьогодні День вчителя. Вітаємо всіх вчителів Кіровоградщини. Ще я вітаю вчителів всієї України і всіх країн, які святкують сьогодні День вчителя. І паралельно поговоримо про осінню хандру, да? Думаю, тому так. Що якось все ж осінь настала, якесь самопочуття. І ну, я думаю, що сьогодні у нас буде гості, які нам детальніше про це розкажуть. Топ-3, наприклад, що тобі не подобалось на День вчителя? От були якісь такі штуки? На День вчителя? Так. Да. Мені не подобалося, що всі вчителі перекладали на себе відповідальність і давали учням працювати. Ви йдіть там в старші класи, йдіть в молодші, викладайте. Ось. І мені не сподобалося, я хотів колись викладати фізкультуру. Тобі не дали? Ні. З мене зробили директора школи. І можна було ходити просто по урокам, там дивитися, як інші мої однокласники щось там роблять. Оце я приходив, сідав ззаді отак. По 5 хвилин. І йшов в інший клас. А я тобі скажу, що, до речі, коли був день самоуправління на День вчителя, я просто завжди пам'ятаю цей випадок, коли мене також, до речі, поставили директором школи. І ти знаєш, воно що... Чому воно в Рівці? І ти знаєш, що сталося на цей День вчителя? Що? Ніколи не здогадаєшся. Карантин? Ні. Пожежа у школі. На цьому ефір наш закінчений. Я вирішила дізнатися, як у інших країнах святкують День вчителя. І знайшла цікаві факти. Хочеш давай послухати? Да. Так от, і як в Австрії День вчителя відзначають? Роблять великі карнавали із викладачів та запускають... Карнавали із викладачів? І запускають фейерверки. З викладачів. Пущай політає. Естафета, який вчитель вище полетить. І вчитель праці 500 або метрів. Або вчитель фізкультури. Вчитель фізкультури 502 метри – це рекорд. Мені дуже сподобалося. В США. Ага. Ти знаєш взагалі, що у дітей, які навчаються в Америці, вони завжди беруть з собою ланчі. Тому на День вчителя... Я коли навчався, да, ми брали ланчі. На День вчителя вони, ну, можуть, повинні, як хочеш, мабуть, обирай, мабуть, свої ланчі віддавати викладачам. Або дарувати їм солодощі, або дрібні подарунки. Ну, тобто, знаєш, мама тобі знарядила з собою ланч, а ти такий, сьогодні День вчителя, візьміть, будь ласка, приємно. І тому у них на День вчителя такі собі ланчі, просто такі. Дешевенька колбаса, кров'яночка. Юра, Юра. І остання країна, я обрала просто найцікавіші. В Польщі роблять для викладачів вихідний. Тобто, якщо у нас День вчителя у неділю, а у них це може бути вівторок, середа, четвер, вони все одно роблять вихідний для того, щоб викладачі просто виспались. Давай пофантазуємо, як би могли відпочити наші вчителі, коли їм отак от президент сказав, все, День вчителя, національний день, танцюємо всі, карнавали робимо з викладачів, запускаємо фейерверки, все. От як би могли відпочивати наші вчителі? Я думаю, що перший – це… Поїхати за кордон.
Ти ж сама тільки сказала, що маленькі зарплати. Поїхати за кордон – це вімкнути телевізор «Орел і Решка» і подивитися, куди ж вони їдуть з золотою картою та своєю. Я думаю, що перше – це просто отак цілий день і відіспатися. Це перше. Це нудно. Друге. Приділити увагу своєї родині, своїм дітям, а не чужим. Прогулятися, парк, свіже повітря є. Або дуже є гарний, крутий відпочинок – це або масаж, або банька, сауна, знаєш, відпаритись так прямо. Як ти думаєш, от які б вчителі краще парились би один з одним? Ну, знаєш, не спарювались, а парились. От зараз подумаєш. Ну, мені здається, що, от, наприклад, хіміки і фізики не будуть паритись в одній. Чому? Ну, вони зараз почнуть тіло погружене в ванну, почнуть, це, знаєш, і попар, це вода, це льод, це подібний стан. Нудно. От фізкультурник я тільки хотів з вчителем праці і ОБЖДшник, от троєчка така просто. Це, знаєш, приїхали в баньку на часок. Такі, а може продлим? Нам ще на 3 дні, будь ласочка. Друзі, на хвилі позитиву пропонуємо вам подивитися рубрику від нашого головного партнера «Банний комплекс Дача». Доброе утро, друзья! У многих возникает вопрос, чем же отличается баня от сауны? Сегодня мы находимся в банном комплексе «Дача», и я вас научу с пользой для вашего здоровья отдыхать. Сауна воздействует на организм большой температуры. Это 120-140 градусов, зачастую, где влажность равна нулю. В бане же температура более щадящая – 80-100 градусов. И влажный воздух действует как ингаляция для дыхательной системы организма, что немаловажно, когда за окном бушует коронавирус. Во влажном воздухе поры хорошо открываются, организм потеет, а, как известно, с потом выводятся все токсины. Например, тот же хлор, который ежедневно употребляется с водой, выводится из организма только через открытые поры. Поэтому баня – это более здоровый выбор для вашего организма. В Индии зафиксована школа, где навчається найбільша кількість учнів. От уяви, скільки це може бути? Індія – друга країна по чисельності після Китаю. Ну, скільки приблизно. У нас, наприклад, можуть навчатися в одній школі? Да, от ну, у нас. Скільки? Ну, тисяча, півтори. Думаєш, так мало? Думаю, так. Да. А у них? Скільки? 30 тисяч скільки? Учнів. 30 тисяч учнів. Це, уявляєш, все попово навчається в одній школі. Батьки, дідусі, бабусі, всі отак просто навчаються в одній школі. І я думаю, на День вчителя можна вчителям давати не один день відпустки, а тиждень. Я просто... Хай від цих 30 тисяч... А ти попробуй витримати їх. А ти уяви, коли вони йдуть снідати або обідати. А коли в них фізкультура? Футбол 500 на 500. Як тобі таке? Нормально? Дивись, на просторах інтернету я знайшов дуже цікаву інформацію про цікаву школу, в якій навчають не дітей, не студентів, не людей. У Сіднеї відкрита перша в світі школа англійської мови для папуг та інших птахів, що говорять. Уявляєш? Ти можеш привезти свою, да, ти можеш привезти свою папугу в сіднейську школу цю і скажеш, будь ласка, навчіть. Ну, звісно, їх ніхто не навчить розмовляти так. Знаєш, що ми з тобою сидиш з папугою там. Кеша, як діла? Як папуги розмовляти? Нормально. У тебе виходить. А ти дивився «Побудка шоу»? Дивився. Давай подивимось ще раз. Ну, знаєш, оці ж дорогі папуги, яких купують, і вони починають за своїми господарями повторювати усі слова. І ось англійською мовою, ну, вимовляти вітання, зрозуміло, там, hello, hi, жарти і навіть читати вірші. Я не знаю, чи можуть прочитати заповідь Шевченка чи ні, це не перевірено. Зранку прокидаєшся, а він тобі починає. З англійською я so-so,
От. Я думаю, що мені можна було би піти студентом в цю школу і разом з папугами навчатися. Ну, я зрозуміла, до чого нас один рівень. Я зрозуміла, до чого ти зараз ведеш, тому що зараз ми пропонуємо вам подивитися одну корисну рубрику для кожного з нас про навчання не тільки англійською мовою, але й німецькою. Мовна школа «Жираф Клаб» з Ольгою Мануйловою. Говоримо про заможних педагогів. Якщо вам цікаво, не перемикайтесь, дивимось далі. Як українською, як англійською буде дивимось? Доброго ранку! Сьогодні поговоримо з вами про престижність вивчати англійську мову та навчати їй. Першу програму хочу присвятити педагогам, оскільки ми святкуємо День вчителя. У Фінляндії, наприклад, багато хто хотів би пов'язати своє життя з педагогікою та вчителюванням. В Україні ж ідея вийти заміж за вчителя викликає хіба що посмішку. Попри те, що серед учителів багато фанатів своєї справи, професія вже давно втратила свій соціальний престиж. І це насамперед через низьку оплату праці. Не з чуток знаю, що високопрофесійний викладач – це престижно, фінансово виправдано та приносить емоційне задоволення, а не вигорання. А ви знали, що педагоги і викладачі – потенційно заможні люди? Вони мають знання, багато креативних ідей, досвід та бажання вдосконалювати все навколо. Треба лише вміти перетворити все це на капітал. Хочете дізнатися як? Я розкажу вам, які професійні навички допоможуть педагогу отримати свободу, в тому числі і фінансову. Навчайтеся в кращих. Постійно навчайтеся. Це інвестиція, яка обов'язково повернеться. Пробуйте нові форми роботи, якщо є вільний час. Ризикуйте. Пам'ятайте, що все, про що ви мрієте, знаходиться по ту сторону страху. Ви ніколи не дізнаєтесь, чи зробили правильно, якщо не спробуєте бути краще та професійніше. В 21 столітті уже нікого не здивуєш індивідуальним підходом, ігровими формами навчання, увагою та повагою до учнів. Це базовий рівень, без якого взагалі нічого неможливе. Будьте прикладом для колег та студентів. Сяйте так, щоб на ваше світло йшли і діти, і їх батьки. Я зараз пропоную трошечки відійти від теми педагогіки, тому що зараз в усіх новинах говориться про яку визначну подію у місті Кропивницьке. Десь догадаюся. А ну давай. Що ж це може бути? Агроекспо. Серйозно? Та ладно, я не вірю. Що нас пишуть з цього приводу газети? Що загальні виставкові площі становлять 125 тисяч квадратних метрів. І цьогоріч у виставці беруть участь 510 компаній. Та 500 учасників Покровського ярмарку. Я встигла туди з'їздити. Що я тобі можу сказати? Чомусь, і всі мої друзі так говорять, хто побував. Я не знаю чому, але проблема в тому, що техніки в два рази більше, рази більше, ніж людей. Я не знаю, мені за Агроекс запам'яталося. Їжа? В цьому... Бо мені я їжа. Я не їм. По мені вийде, серйозно? Я не їм. Запам'ятався великий цей кавун, коли вони там... Гарбуз. Гарбуз, да, з усіх привозили. І от найбільший гарбуз, як його розбивали, це просто ось. Да, цього року вже встигли обрати. Скільки вони? Обрати, знаєш, скільки? Здається, 80, здається, 80 тон. Кілограмів. 80 тонн. Да. Але я зараз пропоную, хто не встиг побувати на Агроекспо, а сьогодні останній день, коли ви можете поїхати 2 жовтня. На завершення наші колеги з телеканалу «Вітер журналісти» підготували невеличкий репортаж. Давайте подивимось. 9-ту міжнародну агропромислову виставку «Агроекспо» відкрили у Кропивницькому. Цьогоріч у ній взяли участь 510 компаній, які представили сучасну аграрну техніку, а також новинки автомобілів. У рамках виставки запрацював фестиваль вуличної їжі та Покровський ярмарок. Тут можна придбати продукти, сувеніри, вироби мистецтва та саджанці кущів і дерев. Валентина Гаман із Вінниччини бере участь у ярмарку 4-й рік поспіль. У нас все плодоягідне і горіхові. Оце таке кущі, дерева, рози, плюс отаке декоративочка вся. Все іменно, що для дівчат, для озеленіння, це все прекрасне. Марія Власюк приїхала на виставку із Одеської області. Каже, відвідує її вже не вперше, цьогоріч придбала саджанці малини.
сорт Тарука, але ми її ще не брали, не знаємо, яка вона. Ну, попробуємо, побачимо, чи в нас приживеться. Кажуть, що вона вологостійка така, що вона любить влагу. Будемо надіятися, що будемо мати врожаї. Нам дуже подобається, широкий вибір, гарні ціни, приємні люди, спогади. Так що їздимо кожен рік. Агроекспо також відвідав міністр агрополітики Роман Лещенко. Він разом з очільницею Кіровоградщини та головою обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад підписали угоду про співпрацю. Ми для того, щоб мати повну вертикаль взаємодії, підписуємо відповідні документи, щоб консолідувати в рамках нової децентралізації, нової конституційної системи управління взаємодію міністерства як центрального органу виконавчої влади, обласної державної адміністрації як безпосереднього органу виконавчої влади, який на місцях скоординовує політику міністерства, і безпосередньо громад, якою сьогодні є центром управління всіма ресурсами на території України. Триватиме агропромислова виставка 4 дні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Крутий сюжет, Кать, дуже крутий. Я думаю, ті люди, які не побували на Агроекспо, якщо побачили цей сюжет, повну картину їм дало. Дивись, а ми сьогодні говоримо про вчителя, ми сьогодні говорили уже про Агроекспо, і я об'єднав ці дві теми і хочу запросити до нас в студію гостя, який повністю і там, і там. І викладач? І викладач, і був на Агроекспо не просто як глядач. От, і людина взагалі, яка не тільки в педагогіці, а ще десь. Де? Поговоримо зараз з нею. То, друзі, у нас у гостях Максим Годунко. Зустрічаємо його на нашому майданчику гостьовому. Привіт, привіт. Привіт. Я з подаруночком. Що? Який подарунок? Що як не очікував? Що це у нас тут? Що це так, у нас тут? Віддай мені, це так, все мені буде. Максим у нас працює викладачем. Викладачем в ЦНТУ. ЦНТУ, так. На секундочку, він кандидат технічних наук, доцент. Доктор. Дякую. Та просто доктор. Це я. Крім того, Максим у нас займається ще таким видом діяльності, як діджей та музикант на весіллі. Та, є трішки. Поєднуєш, да, в собі? Це хобі. Це хобі. Не основна робота. ЦНТУ – це хобі, так? Навпаки. І ще ти керівник дитячої студії 3D-моделювання. Та робототехніки. Так. Макс, перше питання. Коли ти спиш? Ти працюєш і там, і там, і там. Це важке питання. Да? Так? Відповідь на нього є? Іноді, це важке... іноді не сплю. Питання. Да. В перервах, мабуть, в перервах. Між першим, другим і третім. Як ти поєднуєш в собі викладацьку діяльність і, наприклад, ось, ну, 3D-моделювання, окей, ти там з дітьми працюєш, це також педагогіка. Діджейство та музика на весіллях? Я думаю, що це вже звичка в такому темпі працювати. Постійно, по годину, по хвилину все розписано. От. І ну, ці заняття, якими з дитинства ми займаєшся, важко кинути. От ми сьогодні почали говорити з Юрою про те, що там не подобалось у, наприклад, одні вчителя. От є такі факти, що тобі не подобаються твоїй роботі як викладача? Ну, от, наприклад, першу половину дня я працюю з дітьми старшого віку, тобто студенти, а другу половину дня меншого віку – це школярі. Угу. І от, наприклад, коли працюєш зі студентами, їх, ну, в більшості випадків потрібно заставляти вчитися. А от школярі, наприклад, приблизно четвертий клас, вони самі ще цього, горять, самі цього хочуть. Навіть коли закінчується моє заняття, а батьки їх забирають, вони не хочуть йти додому. Чи даєте ви право спробувати себе студентам в ролі вчителя, викладача? Ні. По-перше, а ви по-перше, в мене спеціальність пов'язана з виробництвом. Тобто є зв'язок з Агроекспо, до речі. Спеціальність називається технології машинобудування. Ну, нас не вважають викладачі себе вчителями. Ми викладачі, ми ніколи не святкуємо, до речі, День вчителя. Хорошо, ми що святкуємо, ви святкуєте? День машинобудівника. О! Він вже був. Ага. А як 3D-моделювання, наприклад, в студентських колах, другий курс, раз вони йшли на карантин, як ви займаєтеся з ними по скайпу?
Це можливо займатися вдома? Чи це треба тільки... Є дистанційна освіта, вже цей процес відпрацьований, є завдання на сайті університету. Маючи дану програму вдома на ноутбуці, на комп'ютері, можна просто виконувати. Ну, а якщо немає 3D-принтера, чи це не обов'язково? Ну, принтер – це вже інше питання, да. Можна потім... А головне в програмі це все зробити, да, потім? Ну, хоча б в цифрову варіант. Агроекспо, згадали, ти був на Агроекспо. Я знаю, що кожного року ти привозиш частину робота. Чому частину? Він ось так, да, є руки, є голова, є тулуб. Коли будуть ноги в цього робота? Взагалі, локацію щодо роботів можна заповнити хоч на декілька столів, але найголовніший експонат – це робот-андроїд. Андроїд? Ну, чому це просто науковий підхід до назви. Це можна сказати, чітко, людиноподібний робот. Просто, до речі, це міжнародний проєкт, який виконують різні університети нашої країни і доповнюють його. Тобто є якісь механізми, там руки, плечі, голова, та сама шия. І допрацьовують постійно, в себе виставляють на виставках, і потім на сайті це зробив французький інженер базову конструкцію. Скажи, будь ласка, зараз нам і нашим глядачам, хто є Максим Годунко? Отже, скажу коротко, що за освітою я викладач вищого навчального закладу, за покликом долі – вчитель, і за покликом душі – музикант. О, оце красиво сказав, оце я розумію. Макс. І за долею перший гість нашої. Так, да, до речі, да, ми тобі, да, ми тобі дуже вдячні за те, що ти перший гість на нашому майданчику. Повертаємося до Дня вчителя. Ти знаєш, що в стародавній Греції педагогами називали рабів, які водили дітей, багатих людей до школи. Уявляєш, паралель провести раби в Древній Греції і зараз, в принципі, десь, да, схоже. Це схоже, ти знаєш, як от раніше, коли ми були помолодші, і як ми дивилися на викладачів, ти пам'ятаєш? Да, були страшні люди для нас. Я завжди не хотіла сидіти на першій парті, бо я боялась. Я завжди отак на гальорку, знаєш, туди сідала, і щоб мене було не бачили, не чули. Ну, ти знаєш, коли ти ж на філфаці навчалася? Я також навчався, коли на філфаці, нас три хлопця, сховатися важкувато було, навіть якщо ти десь ззаді сидиш, все одно тебе бачиш. Ну, ти ж знаєш. Ну, скільки у вас хлопців у групі? Один. Один, да? Ну, так, Антонінка Вася є. Бо де ж це Вася? Почекай, на філфаці, на педагогічному університеті дуже любили хлопців. І я пам'ятаю, коли заходить хлопців, і викладачі такі: хлопець, а він прийшов. Він просто прийшов. Ну, якщо ми перейшли вже до педагогіки університетської, то чому б нам не привітати не тільки вчителів шкільних, а й вчителів наших, які навчали нас в університетах. Всіх університетських викладачів. Я знаю, що ви сьогодні сидите десь там на удаленці. Десь там в своїх комп'ютерах. Подивіться нас, будь ласка, по зуму. Вам привіт і вітання щирі з Днем вчителя. Так, значить, що я тобі хочу сказати? Що поки ти там відпочивав, я готувалася активно до випуску нашої програми. Що робила? І я їздила на хлібзавод. Ти знаєш, чого я туди їздила? Ну, по твоїм щічкам можна зрозуміти. Юра, подивись на себе. Алло, на секундочку. Да. Так, я розумію, ти вивчала різні способи приготування хлібу? Ну, в принципі, да. Майже у нашому місті є величезний хлібзавод під назвою Караваєво. І для мене це дуже круто, тому що є чим пишатися, да? От, наприклад, там, я думаю, що і у мого чоловіка, і у кожного з вас от є свій улюблений, наприклад, і хліб. І у сусідів твоїх, і у собаки, і у котика. Який ви полюбляєте. І тут я приїжджаю на цей хлібзавод, і я бачу, що ось він випікається. Ну, друзі, давайте зробимо невеличкий огляд. Ти ж зняла це все. Ну, звичайно. Давайте подивимось невеличкий огляд, який ми для вас підготували. Всім доброго ранку!
Яночку, ви не уявляєте, де я зараз знаходжуся. На хлібзаводі Кіровоградському під назвою Караваєво. Відомий бренд у нашому місті, по всій області. Біля мене знаходиться начальник лабораторії. Ну, для нас, можливо, да, головний технолог. І вона розкаже масштаби виробництва, як виробляється, звідки постачається, щоб я і ви довіряли цьому бренду. Спочатку привозять борошно на завод. Це борошно вигружається у великі ємності, в силоса. Для кожного борошна у нас є окремий силос, їх всього 10. Борошно йде через просіювачі, борошно пересіюється, далі це борошно поступає у нас на ваги. І далі виробничі бункера. Далі набирає тістоміс через дозувальну станцію, набирає ваги. Ось на оці ваги це борошно. Далі і проходить заміс тіста. Після того, як ми тісто замісили, це машина індуктив. На першій швидкості вона спочатку йде змішування компонентів, а далі швидкий заміс. В цьому процесі відбувається насичення самого цього тіста киснем. Далі це тісто у нас бродить. Бродіння відбувається ось в таких великих діжах, накривається чехлами. Саме тісто бродить у нас годину, годину 10. Самі тістові заготовочки, вони овальні, вони надходять ось цю шафу. Ця шафа у нас з температурою 32 градуси. Оце ось, подивіться, велика, да. При таких умовах 32 градуси температура і 65 градусів відносна вологість, вона знаходиться 50 хвилин, вона підходить, вона відпочиває. А підходить за допомогою пресованих дріжджів. Ми даємо сюди пресовані дріжджі. Ось подивіться, будь ласка, зараз це формується у нас батон нива. Ага. Нарізаються косі нарізи. Далі самі оці заготовочки, вони у нас поступають в піч. А що у нас в печі? Що ж нам дає такий рум'яний, красивий глянець і апетитний вигляд? Ось в першу зону, коли попадає тістова заготовочка, вона обробляється паром. Ми випікаємо приблизно 60 тістов. І з кожного тіста, там, ну, грубо говоря, там 200 штук хлібин виходить. Рум'яна хрумка скориночка. У нас йде обрискування зверху тістової заготовочки, вже готової, випеченої, очищеною водичкою. От саме це дає пом'якшення злегка. Але ж хруст і аромат присутній при цьому. Оце все розуміти, як це все складно. Складно буде? То... А чого складно? Не знаю, це все розуміти, як це робиться. А ти вичат, скільки мені літ? А скільки вам років? 67. Бо вам навіть і не сказано, що стільки років. Ти не заробити, ти вичат, скільки мені літ. А скільки тут працюєте? Скільки ви працюєте? 15 літ. 15. А ви скільки працюєте? Я працюю 30 років. От 30 років тут працювати, знаєте, багато кому, можливо, надоїдає. Вони кажуть, ой, я вже не хочу цим займатися. Ну, ви знаєте, якщо б людина не любила, вона б скільки б не працювала. Але дійсно, все, що нам доставляє радість. Ми на цьому заводі живемо. Зранку приходимо, цей аромат хліба, його неймовірно передати. А далі що ми робимо? Ми охолоджений хліб. Пакують, да? Да, охолоджений хліб, який охолоджується 3 години. Ми завозимо сюди в упаковочний цех. І далі нарізаємо і пакуємо. Зараз одна бригада працює із 7:30 до 7:30 вечора, інша приходить на ніч і працює з 7:30 вечора до 7:30 ранку. Для того, щоб попадав смачний хліб на наші полиці, то потрібно випікати його також і вночі. Що я вам хочу сказати, що ви робите просто величезну роботу, щоб ми, такі люди звичайні, як ви, кожного дня намащували вершкове масло на хліб і їли його. І це свіжі продукти, без зайвих домішок, і це все робиться ось на наших очах. Я дякую вам, да. Можна я вас обійму? Да. Будь ласка, смачного дякую. Вам із продукції Караваєво. Дякую. Ну, на перший погляд, дуже смачно, але можна тебе попрохати, коли будеш наступного разу там, будь ласка, привези мені щось поїсти. Юр, я просто подумала про те, що може тобі сісти трошки на дієту.
Дивись, я сходив в інтернет, сходив глибоко в інтернет. Да, і спробував подивитися, в яких країнах скільки навчання відбувається для вчителів. Так от дивись, в Японії навчальний рік триває з 1 квітня по 1 березня. Тобто у дітей і в учителів є лише один місяць на відпочинок. Тобто вони відпочивають один місяць всього лиш. В цьому є деякий позитив. Наприклад, для вчителів Японії можна взагалі не робити ремонт вдома, тому що вони там практично не з'являються. Просто ну, один місяць у тебе. От. А от, наприклад, у Норвегії 2 місяці, в Аргентині та Еквадорі аж 4 місяці відпочивають. Ну, практично на місяць більше, ніж у нас вчителі. От їм треба попаритися, тому що дуже велику кількість місяців проводять вдома. В принципі, як і наші вчителі. Угу. І я думаю, що для вас буде корисним, ми підготували рубрику для того, щоб ваш дім був красивий. Оці 4-3 місяці, які ви відпочиваєте. От. Подивіться, будь ласка, спеціально для вас, мої котики. Тому давайте подивимось рубрику від партнера «Прем'єр Палац». Добре утро, друзі. Я Смірнова Інна і магазин «Салон Прем'єр Палац». Ми вас привітаємо, желаємо всього доброго, хорошого настроєння. Как обустроить спальню, как обустроить детскую, как обустроить гостиную и воплотить это все, соединить одним решением, чтобы это все было гармонично и композиционно правильно, я могу вам подсказать и буду подсказывать в следующей передаче. Наша команда салона «Прем'єр Палац» уже давно работает с интерьерами. И мы накопили очень большой опыт в этой сфере. За это время выполнено, наверное, больше 1000 дизайнов. Я думаю, что 999 из них очень удачные. Конечно, были маленькие какие-то недочеты, но мы всегда отвечаем за свои слова и всегда исправляем свои ошибки, если такие случаются. Вам будет удобно с нами. Никуда не надо ездить, ни в какие разные места. Все в одном месте. Это и ковры, это и шторный дизайн, это мебельная группа, диваны, кровати дизайнерские. Именно те, которые вам подойдут, ваш интерьер сделают более особенным. И постельные комплекты, и полотенца очень мягкие, нежные, тактильные. Вот пледы уже тоже надо, наверное, да, кому-то подкупить, потому что осень, хочется выпить какого-то чайку, да, укутаться пледом, посидеть возле камина. Если вам нужно красивый интерьер, правильное решение, обращайтесь к нам. С нами легко, удобно и комфортно. У багатьох школах для кращого розуміння матеріалу застосовуються тілесні покарання учнів. У деяких країнах биття дітей не було заборонено навіть у 20 столітті. Наприклад, в Данії дітей пороли до 1967 року. Уявляєш? До 1967 року. В Німеччині тільки перестали їх бити в 83-му, хоча я бив би до сих пір. В Великобританії в 1987 році я народився і їх перестали бити. Уявляєш? Я народився і перестала. Королева така подумала. Треба якось відзначити цю дату. А забороню-ка я дітей бити на уроці. Уявляєш? Да. Ми говорили сьогодні про те, що не обов'язково бути вчителем за освітою, не обов'язково мати диплом. Ти можеш бути вчителем за покликанням долі, за покликанням душі. Назвемо це так. І? Да. Ось у тебе є водійські документи? Ти вмієш водити?
Да, я вмію водити, але мені постійно говорить чоловік, що Кать, давай краще я тебе відвезу, куди тобі потрібно. Не треба сідати за кермо. Або знаєш, ми кудись їдемо, і він такий їде. Що це за знак? А це що за знак? Ну, типу, знаєш, постійно мене перевіряє. Посвідчення є, так? Посвідчення є, але коли я прийшла в автошколу, то я вміла водити, бо чоловік мене вчив це робити. А ти не думаєш про те, що чоловік може тебе неправильно вчити? Тому що для цього є спеціальні фахівці в автошколах. Я дуже довго вчилася. Я дуже довго вчилася водити. І не навчилася. Я думаю, що зараз ми можемо з тобою подивитися одну рубрику, пов'язану з автомобілями. Тобі буде це цікаво, як дівчині, яка вміє водити, яка дуже довго вчилася водити. І, можливо, ти захочеш прикупити собі також новесенький автомобіль. Дивимось. Сьогодні ми знаходимося в автоцентрі «Кіровоград Авто», який є офіційним представником брендів «Кіа Чері» та «Лада» в місті Кропивницький та регіоні. Найпрогресивніший автомобіль сьогодення – «Чері Тіго 7 Pro». А які характеристики у цього авто? Кліренс 190 мм, LED-фари, габарити, довжина – 4500, ширина 1842 і висота 1705 мм. Цікава бічна лінія. Колісна база 2670 мм. Задні ліхтарі з унікальним малюнком і вражаючий панорамний дах. Відмінний дизайн, ергономіка, функціональність, маса сучасних технологій, комфорт та гнучкі можливості для активного проведення часу всієї родини. Коробка перемикання передач CVT-25 – це сучасна КПП з максимальним крутним моментом. Значний багажник – 475 літрів. Зі складеними спинками другого ряду можна отримати вантажівку. Сталевий ремінь Bosch покращує ефективність процесу перемикання передач до 92,5% та економить до 7% пального. Цей повнопривідний позашляховик ідеальний як для міста, так і для подорожей. Tiggo 7 Pro комплектується сучасним бензиновим силовим агрегатом об'ємом 1,5 літра, бензиновий турбодвигун з системою змін фаз, газорозподілу та електронним управлінням послідовним приском. Ціна на модель стартує від 20 400 доларів США. Також діє кредитна програма. Chery Tiggo 7 Pro отримав дійсно стильний і сучасний дизайн з виразними лініями та впізнаваними елементами екстер'єру. З ним ви точно будете відчувати себе інакше, впевненіше. Юр, що ти там хотів мені сказати? Ти знаєш, якби мені запропонували навчатися в якійсь із країн, я би вибрав би Китай. Знаєш чому? Тому що Китай? Там дітям, да, Китай. Тому що там дітям на уроках дозволяється масажувати обличчя, вставати, робити зарядочку. А якщо у тебе осіння хандра, дощик іде, тобі сумно, і ти не хочеш навчатися, тобі дозволяють просто лягти тихесенько і поспати. Уявляєш? Наскільки продвинута школа, да? Собі прийшов, не доспав вранці, прийшов собі, упав, поспав, два уроки, все, я відіспався, можна зараз працювати. Давайте свої іерогліфи будемо малювати. Ну я тобі скажу так, що за статистикою майже у 80% населення завжди є оця осіння хандра. Коли немає настрою, коли тобі не хочеться нічого робити, коли ти постійно позіхаєш. Знаєш, з чим це пов'язано? Мені з осінню. З осінню і з дитинства. Чому? Тому що літо, літні канікули, бігаєш, футбол. І потім 1 вересня, на тобі, йдеш, вчися. Звісно, хандра. Наші журналісти з телеканалу «Вітер» зробили сюжет про людину, яка знає, як підняти собі настрій, бо він мандрівник, але він не простий мандрівник, тому що він шукає унікальні туристичні місця на Кіровоградщині. Давайте подивимось сюжет. Мандрівка по бездоріжжю без жодних вказівників. Замість типової відпустки на морі Микола Головко обирає локації, куди ще не ступала нога туриста.
У такий спосіб майже 3 роки подорожує Україною разом з дружиною та друзями. Втім, унікальних туристичних місць вистачає і на Кіровоградщині. У нас доволі такі странні маршрути. Это в основном развалины какие-то, в редких случаях красивые природные какие-то места. Мы играли в автоквесты и в какой-то день решили поехать посмотреть еще одну локацию повторно. И вот когда мы на нее приехали, и так, исходя из одного путешествия в другое, мы пришли к мнению, что скоро этого мы уже ничего не увидим. Оно в основном разрушенное, заброшенное. И доступа туда как такового там официального нету, и ты залазишь через окна, и вот оно рушится. И хотелось это еще посмотреть, увидеть там 18 века здание, 17 века здание. Такі подорожі зазвичай бюджетні, і їх швидко можна реалізувати. Перед мандрівкою варто ознайомитись з історією локації, тоді і вражень буде більше, каже мандрівник. В області є чимало унікальних місць. Таких в інших регіонах не знайдеш. Можна построїти простенький маршрут Кропивницький-Александрія, по дороге, не по главной дороге, а чуть-чуть в стороне, заехать в старый храм, заехать в палац Винбергов, посмотреть старые здания в Александрии. И как туристический магнит можно использовать Морозовский разрез. Да, это сделано человеческими руками, затоплено природой, но это красиво. Там невероятного цвета вода, и это уже попсовое место. А рядом есть кладбище экскаваторов. Вот эту картину надо прям двигать, надо договариваться с предприятием и показывать ее людям. Я это видел только с дрона, туда доступа нету. Більшість мандрівок Микола Головко фільмує, потім монтує відео та викладає до соцмереж. У такий спосіб зберігає пам'ять про нетипові туристичні магніти. Навіть у Кропивницькому можна знайти красиві місця з цікавою історією. Варто хоча б інколи підіймати голову. Із прикольних зданий – от здання Укрпочти. Це ізначально було здання телеграфа, дуже старе. І ви багато разів проходили, і, мабуть, на якийсь раз заметили ангелочка зверху. Потім, спустя скільки разів, ви ще й заметите там надпись «Bono casa triumphat» – «Праве діло завжди побіждає». І таких зданий дуже багато. Давай, просто політаю, покажу вам його. У планах мандрівника відвідати забуті пам'ятки Вінниччини та Хмельниччини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Дуже цікавий спосіб віднайшов Микола. Я думаю, що ми можемо з тобою подорожувати також по області, спілкуватися з людьми, знаєш, як політики. Приїжджати, там з ними ще спілкуватися. Але дивись, осіння хандра, ми говоримо сьогодні про неї, дощ. Осінь. Ну, не сьогодні, а буде через декілька днів, через декілька тижнів. Але я знайшов людину, яка не тільки вчитель, а й психолог, який допомагає таким, як ми з тобою. Допомагає відчути всю красу осені. Як не хандрити, давай так скажемо. Ноу депресії, ноу хандри. Друзі, у нашій студії психолог Анна Коліва. Зустрічаємо її на нашому гостьовому майданчику. Доброго ранку, мої. Доброго ранку, Анечка. Дуже рада тебе бачити. Я теж рада вас бачити. Відразу хочу підтримати і Юру, і тебе, тому що Юра говорить про осінню хандру. І мушу сказати, що неважливо, в якій країні, 5% людей по статистиці страждають синдромом афективного розладу. Так називають офіційно цю осінню хандру. Можна мені змінити видавчого? Це коли праве око отак от дьоргається? Ні, це коли праве око дьоргається, то це за комуналку платити. Це не осіння хандра. О, раунд. Так, а у нас зміна ведучих. Сьогодні зі мною в студії працює Анна Кольова. Ань, осіння хандра. Тож, як її позбутися? Ну, давай. І взагалі, чому от вона з'являється? Дивись, Юра правильно сказав, що десь, що для нас це, скажімо так, ментально. Тому що реально літо, пора відпочинку. І, типу, люди розраховують, що осінню почнеться якийсь новий, більш цікавіший період. І часто осінню нічого такого не відбувається, так? Відкладаються якісь проекти, не починається якогось нового життя, яке ти там планував після літа. І
Плюс переобутися на машині треба, да, ну масло це поміняти. Так, да. Це само собою, але тому це що? Ближче вже до пізньої осені. Плюс міняється світловий режим, стає менше світла. І це вже фізіологічно впливає на людський організм. Тому і з'являється той синдром, про який я говорила, синдром афективного розладу, коли у людини починається така симптоматика, як втома, підвищена чутливість, плаксивість, небажання щось робити. І згодом, якщо ці синдроми не проходять, це може перерости в тому числі і в осінню депресію. Не плач. Зміна настрою, да, така? Зміна Так, і зміна настрою сюди теж може відноситися, тому симптоматика може бути різна. Дуже схожа, я знову ж таки кажу, з депресивною, але це не є депресія, тому не потрібно впадати в якийсь відчай. Що робити? По-перше, збільшити перебування на вулиці в світловий день. Тобто, скажімо так, ловити прямі сонячні ванни в прямому смислі цього слова на вулиці. Як лемури, то, да? Так, це одна із рекомендацій. По-друге, забезпечити себе, наприклад, новими емоціями, новими знайомствами. По-третє, у нас в Кропивницькому нові знайомі. По-третє, закохатися. У мене осіння хандра, треба знайомство терміново. Так, з ким я ще не знайомився в цьому місці? Новий часопроведення, скажімо так. Тобто якісь речі робити ті, які раніше не робив. Записатися на нові тренування, сходити на якісь... З понеділка. Сходити на якісь заходи, на яких ти раніше не був. Тобто, в Кропивницькому заходи. Урізноманітити своє життя. Ну, якщо вас не влаштує Кропивницький, то Юра забере вас в Київ. Маршрутка від'їжджає в 6:00. По 150 гривень. Боже, я чогось не знаю, можливо. А спорт? Спорт. Обов'язково, так? Бажано. Слухай, Але знову ж таки, якщо людина до цього, скажімо так, схильна, тому що якщо в людини хандра, а тут її ще й примусити займатися спортом, боксом, наприклад, то можливо, це знову ж таки спровокує якусь, скажімо так, не зовсім позитивні відчуття в неї. Окей, а дуже багато... Почекай, можливо, от, знаєш, я подумала про те, може є якісь от вправи, медитації, щоб себе заспокоювати, нервову систему? Медитації є, і вони можуть застосовуватися в будь-якому випадку, не тільки в осінній хандрі. Але перше, що треба зробити, це, можливо, здати собі чесну відповідь. Можливо, просто людині потрібно відпочити. Поспати просто. Просто, навіть іноді просто поспати. Тому що сьогоднішній ритм життя диктує нам такі правила, коли ми весь час в тонусі, весь час на телефоні, весь час в контакті з іншими людьми, і іноді просто від цього людина може втомитися. Тому перше лікування будь-якого психологічного, скажімо так, симптому, це треба спочатку відпочити і виспатися. Якщо це вже не допомагає, діємо далі, в тому числі і звертаємося за допомогою до фахівців. Дуже багато людей вважає, що осінню хандру можна побороти за допомогою ось цієї продукції, яка знаходиться там зараз, алкоголь. Чи це так, чи ні? Ну, скажімо так. Вінішечка, знаєш, там, на балкончику, на осінь, дивишся. Дивіться, де ця тонка межа між приємними емоціями від алкоголю і алкоголізмом? Її треба витримувати. Якщо це дійсно 150 грам вина гарного для настрою, в гарній атмосфері, так, то це дійсно може допомогти, скажімо так, розслабитися і налаштувати себе на приємний лад. Якщо це вже якісь інші дози, і вони інші більші, дози? Так, то тоді це вже теж проблема, і це більша проблема, ніж хандра. Зараз телеглядачі нас подивляться і будуть, ах, розпочну я свій день зі 100 грамів, що ви поїв? Лежить такий, лічився від хандри, а тепер я до такого хандрі. А тепер лікуюсь від хандри. Анечка, ми тобі дуже вдячні за те, що ти знайшла час, завітала до нас. Ти вчитель? Я соціальний педагог, практичний психолог. З днем вчителя вас. Добре, сьогодні у Юри така фішка, що він усіх вітає. Усіх зараз. А де подарунки? Так, Юра, де подарунок? За мій рахунок вип'єте каву. Так, дякую. Катю, ось ми з тобою говоримо сьогодні тільки про те, що погода на вулиці і тому подібне. А пам'ятаєш пісню? Головніше всього погода в домі, звичайно, атмосфера в домі також впливає на хандру. Згодна 100%. І я зараз не про відносини там твої з чоловіком або мої з дружиною, а про побут, про інтер'єр, який нас... Ти ж наш розумний. Ну так, да. Інтер'єр, такі слова знаю. От дивись, ми сьогодні говорили про те, що осінню всі продали рапс,
купили таурегі. На що ще гроші потратити? А давай зробимо ремонт. Давай зробимо ремонт в квартирі, ремонт в домі. Тим паче, що на носі вже Новий рік. І війдемо в Новий рік, так сказати, з новими ламінатами, з пофарбованими стінами, з підвісними потолками. Ну, коротше, ремонтик 90-х годів отак просто. Чого це 90-ті? Я тобі скажу. Я народився просто в 90-х. Що це? Я в 80-х народився. Боже, який ти старий, Юра. Я тобі скажу, що ця історія повністю про мене, тому що ми з чоловіком... Ти рапс продала, так? Скільки тона? Я не буду це розповідати телеглядачам. Ця історія повністю про мене, тому що ми з чоловіком затіяли ремонт. Ремонти я... Не те, що не люблю, я їх ненавиджу робити, але він мені каже: Катя, до Нового року ми повинні зробити ремонт і свято 2022 рік зустрічатись у чистесенькій, красивій квартирі. Я думаю, що не ти одна в нашому місті така. І для тих, хто зараз по вуха в ремонті, це спеціально для вас. А для тих, хто тільки планує, це також для вас. Доброго ранку, телеглядачі! Усі з нас хоч раз у житті робили ремонт. І коли постає питання, як правильно обрати покриття для підлоги, що краще для дитячої, вітальні, кухні або ж ванної кімнати, що можна застосувати на терасі, як вкластися у бюджет, зекономити свій час та нерви, найдосвідченішим радником у цих питаннях для вас стане салон «Хата ламінату» – підлога на будь-яку вимогу. Лідером продажів був і залишається ламінат. Його вибір величезний, але радимо вам звернути увагу на відносно новий матеріал нового покоління, який має велику популярність на сьогодні. Це LVT-покриття. Розшифровується як вінілова плитка високої якості. Кварц-вініл, ріджит, VPC, SPC, стоун-ламінат – це все назви цього покриття. Великий вибір декорів під камінь та дерево надасть вам можливість реалізувати стильний інтер'єр вашої оселі. Основні переваги вінілової підлоги – 100% водостійкість матеріалу, екологічність і нешкідливість, має високу щільність, захисний шар забезпечує високий опір ушкодженням, тихий, теплий матеріал, комфортний при ходьбі. Хороша теплопровідність для теплої підлоги відмінно підходить для великих приміщень, щоб зробити укладку без розривів. Варіація як замком, так і клеєм. Отже, цей матеріал підійде вам для будь-якого приміщення з високим навантаженням, стане гарною альтернативою керамічної плитки, ламінату або паркету. У будь-якому випадку при виборі вінілу звертайте увагу на бренд, країну виробництва, щоб бути впевненими в заявлених характеристиках. Завжди раді проконсультувати вас. З любов'ю, ваша хата ламінату. Підлога на будь-яку вимогу. От сьогодні, друзі, ми говорили, що у нас день повітряної кулі, завтра день вчителя. Але мені дуже хочеться звернути увагу, що 29 вересня був Всесвітній день серця. Знав про це? Ну, вже знаю. Про серце як лайк чи про серце як орган? Про серце як орган, що треба обов'язково звертати свою увагу на серцево-судинну систему. Зараз поясню вам чому. Тому що, уяви собі, наші журналісти з телеканалу «Вітер» дізнавалися, що в середньому до 5
пацієнтів з інфарктом міокарда щодня прибувають до обласного кардіологічного центру, що в Кропивницькому. Тому на це треба обов'язково звернути свою увагу. І ми пропонуємо подивитися сюжет від наших колег. В середньому до 5 пацієнтів з інфарктом міокарда щодня прибувають до обласного кардіологічного центру, що в Кропивницькому. Зазвичай це жінки і чоловіки віком від 40 років. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби серця забирають понад 17 мільйонів життів щороку по всьому світу. Сьогодні у День серця лікарі розповіли про виявлення і лікування інфаркту міокарда. Якщо хвороба протікає класично, з класичними симптомами, то класичні симптоми – це у людини з'являється тиснучий, пекучий біль за грудиною, може віддавати в руку, в плече, але бувають атипові форми. Тобто, якщо типова форма, якщо є під рукою аспірин, можна розжувати таблеточкою аспіріна, нітрогліцерин і, звичайно, треба викликати швидку. Під час розмови з лікаркою з інфарктом міокарда до медзакладу прибув 30-річний кропивничанин. Одразу ж у реанімаційному відділенні лікарі почали надавати йому допомогу методом стентування. Ця процедура безболісна і триває від 15 хвилин до декількох годин. Простими словами, артерія закрита, туди вона відкривається за допомогою спеціальних пристроїв, там, провідників та балонів, і потім туди імплантується стент-система. Це така, якщо простими словами сказати, пружинка, яка заводиться туди в складеному стані, там за допомогою балона роздувається до розмірів артерії і відновлює кровоток по цій судині. Запалення легенів – такий діагноз встановили жителю Новоукраїнського району у місцевій лікарні. Туди Сергій Панкул звернувся, коли відчув гострий біль зліва у грудях. Але зрештою, через 12 годин від початку болю, самостійно на автівці дістався обласного кардіодиспансеру. Я вважаю, що дуже повезло, що правильно встановили діагноз, швидко провели втручання, прооперували. Ну і на сьогоднішній день я себе почуваю досить добре, наче нічого й не було. Навіть не віриться, що це все сталося зі мною. Головне завдання при інфаркті – максимально швидко відкрити заблоковану судину, зазначає лікар-кардіолог Ірина Єрьоміна. Якщо це зробити впродовж 2 годин, то інфаркт не встигає завдати великої шкоди серцевому м'язу. Вот это то место, где было закрыто, то, которое дало вот этот передний большой ему инфаркт. Здесь ставится стенд, и вот доктор схематически рисует, вот они стрелочки, пошло восстановление кровотока. То есть открыли сосуд, восстановили кровоток. Разумеется, часть клеток уже умерла. Коли частина серця не отримує кровопостачання, уражена частина відмирає. Загибель клітин починається через 20-40 хвилин з моменту припинення кровотоку, каже лікарка. На фоні якоїсь либо психоемоціональної ситуації, либо фізично він спровоцював, закрився сосуд, там, де була найбільш значима бляшка, і участок міокарда, тобто мишці сердечної, був обезкровлений. С учетом его вот этих маневров длительных, многочасовых, то есть потеряно было время золотое, когда можно было восстановить сразу проходимость этой артерии, восстановить кровоток по поврежденному участку сердца и обойтись меньшими, скажем так, жертвами, меньшими потерями. У него прошло порядка 12 часов, как он озвучил, мытарство этих, поэтому инфаркт состоялся. Аби вберегтися від проблем зі здоров'ям, лікарі радять не зловживати алкоголем, цигарками, вести активний спосіб життя, правильно харчуватися, проходити вчасно медогляд і прислухатися до свого серця, аби у разі чого спеціалісти могли швидко надати допомогу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Після перегляду цього сюжету хочеться сказати, порада від позитивного чоловіка. Посміхайтеся, поменше переживайте. Осінь, хандра, це все зрозуміло. Дивіться гарні фільми. Угу. Пийте менше кави, не стільки, скільки я, і побільше прогулюйтесь на повітрі. Просто насолоджуйтесь своїм життям. Проблеми. Поменше проблем, побільше посмішок. Ну і, звісно, дивіться наше шоу. Побудка шоу.
Знаєш, у мене таке до тебе запитання. От є у тебе якісь фобії? У кожної людини вони є. Так, є? Я боюсь змій, перше. І друге, боюсь висоти. Страшенно боюсь висоти. 2 жовтня – це день повітряної кулі. Я так розумію, що це свято не для тебе. Але, ні. Але якщо перейти до культурних подій нашого міста, то хочу тобі сказати, що 10 жовтня у Кропивницькому відбудеться фестиваль повітряних куль. Мені здається, що це фестиваль, ну, вперше. Це їх буде 2? Я не знаю, але може буде прикольно. Так повідомили організатори фестивалю повітроплавне товариство «Монгольф'єр». Захід відбудеться на території стадіону «Піонер». Тому якщо ти хочеш свою фобію приборкати, спробую. Ти можеш прийти туди з дружиною. З ким ти вітаєшся? Що? З Іринкою. Ну, це Іра, здається. Да. Ір, хочеш до нас в кадр? Ми тут знімаємо. Звісно, можна. Ну давай, підходь до звукорежисера тоді. Одягніть петличку, будь ласка. І давай до нас у кадр. Бач, Катя, яке співпадіння, небеса просто за мене. Я хотів ввести таку рубрику в нашу передачу, що ми в кінці будемо говорити з якимось із гостей, який прийшов в кафе. І ось перший гість зустрічає. І ти знаєш, буде ще прикольно, якщо Іра пов'язана якось з нашою темою, але побачимо. Це зараз перевіримо, коли вона до нас прийде. Зустрічаємо. А, вже Іра вже готова. Ірина Маркова. Привіт. Привіт, привіт, Торочка, дуже рада тебе бачити. Давно з тобою не бачилась, і так. Я дуже вдала зайшла. Так, тобі вітання. Тобі вітання, ти стала першим, одним із перших гостей нашої передачі. Він так усім говорить постійно. З усіма питаннями. Тепер нам треба підв'язати тебе якось до нашої теми. Ми сьогодні говоримо про День вчителя. Ти вчитель? Я вчитель. Ну, взагалі про педагогіку говоримо. Знаєш, в Кропивницькому дуже легко. Як? Тут або вчитель, або пілот. Вчитель іноземної мови, так? О, do you speak English? Yes. Hello. Oh, anybody home? Yes. Ich kann auch auf Deutsch sprechen. Yes, das. Ой, це німецька. Страсе, страсе. Не треба, не треба. Так, в тему. Ви в тему прийшли? Ти потрапила школярик маленький є. Перший клас пішов мій син. Перший от клас. У вересні, да, повела до першого класу. О, до речі, прикольно запитати маму першокласника. Ви віддали сина. І потрапили одразу на Zoom, да? Чи ні? Чи ви ще ходите? Ні. А от я, що будете робити? Чесно, якщо... Я через роботу не знаю, що там відбувається у всіх школах, але я дитину віддала до приватної школи, і, на щастя, ми ходимо, все good. До все приватної good? Школи? Прямо? А чому ти вирішила обрати приватну? Якщо чесно, через карантин. От найбільшою такою, ну, таким вагоним, було багато в мене якихось... сумнівів, зрозуміло, це більші затрати, це якісь більші якісь навантаження на мене, як на маму. Але я не хотіла, я не маю можливості сидіти з дитиною в карантині і включати кожні 45 хвилин урок. Да. Якщо карантин закриються всі школи, а часні будуть працювати? Ну, там же якісь, розумієш, скажіть, президент подивиться? Законодавство ж якесь воно таке, постійно змінюється. Якщо в класі 8 дітей, то там є більше шансів, що навчання буде тривати. Їх можна розсадити. Так, так. По і там шансів, що ми будемо навчатись в нормальному режимі, набагато більше, ніж в великих школах, де багато дітей. Окей, вперше віддала сина. Які відчуття були? О, я дуже чекала цього, якщо чесно. Іди до школи, треся там. Це таки, знаєш, як то дивишся на дитину і мрієш про якісь етапи. От він ще й лежав маленький в люльці, а я вже мріяла, як я поведу його, така гарна, там, на перший дзвінок. От для мене це такий був дуже хвилюючий момент, прям кайфувала. Що на перший дзвінок ти така вже, як буде з випускного, і ні, оцього мене ще немає. А як вітаю з навчителя у приватній школі? Чи відбувається це свято? Не знаю, тому що... Не знаю, ми здали по 1000 гривень, а як там... Почекай. Тому що в нас, так як дуже маленький клас, немає батьківського колективу. А скільки, вибач, переб'ю у класі дітей? 8. 8. О, це мені здається найголовніше, плюс приватної школи, тому що увага вчителя може привертатися до кожного учня. Так, і там я прям... кайфую від того, що вчитель індивідуально дає завдання, тому що в нас дідусь дитину до першого класу вже вивчив табличку множення там до 5. А коли вони на уроці в першому класі вчать 1 плюс 1, 2 плюс 2,
Паші, звичайно, це не сильно цікаво. Скучно. І йому вчитель дає окремо там щось складніше. Гроші рахуй там сиди. Да, так, да. Зарплату видає. А ну, добре, 8 дітей, приватна школа. Чи так. Не вважаєш ти, що ти крадеш просто дитинство у свого сина? Бо коли там 20-30, це друзі, це ахаха, егеге, хо-хо-хо, запитали, не запитали, спрятався там десь ззаді. А тут 8 чоловік, 7 не прийшло, ти сам сидиш такий, о, що робити вообще? Дивіться, якщо так, то вони менше будуть хворіти. 31 захворів, всі 30 злягло, бо 29 дітей тебе можуть заразити. Ну так можливо ж в цьому кайф, знаєш, от ми всі росли, і вчилися в таких класах, де було багато дітей, так знаєш, по біології відповів раз, і 3 уроки можеш не вчити. Дивись, нічого. Це бонуси старшої школи, для старшої школи. Угу. В першому класі ти хочеш, щоб тебе запитали. Ти сидиш такий, запитайте. Ну, не знаю, для мене було плюсом те, що його будуть частіше запитувати. Ну, йому подобається. Навчатися. Він кайфує, він з задоволенням ходить в школу, з школи. У мене такий кручений, балований. Розуміло, якщо будуть не запитувати, якщо йому не буде уваги, то він на задній партії буде знімати кришу. І що буде робитися з моїм сином? Він буде наказаний. Всі уроки стоять, я не знаю, там, в кутку на гречці. Ти не викладала у школі? Ніколи? Ніколи. А чому? Чому не пішла? От ми з Юрою також, да, вчителі? Да, ну я був в школі вчителем. Я не працювала у школі, я одразу знала, що я не піду у школу, що це, ну, можливо, трошки не моє, м'яко кажучи. Чому ти не обрала цю стежину? Аналогічно. Я навчалась іноземні мови, це було більше уклін до іноземних мов, ніж до викладацької професії. Тобто це було для мене більше вивчити мову, щоб кудись, можливо, поїхати, щоб батьки мріяли, що може ми десь там будемо жити за кордоном, але ніколи я не бачила себе в якості вчителя. Не працювала вчителем, але навчалася. Да. Чи вітають тебе дома чоловік, батьки з днем вчителя? Квіти, цукерки, шампусик? Ну, дивись, прямо окремо мене не вітають, але так як в мене мама, вчитель, там династія. Сестра, такий практикуючий вчитель, в неї там школа іноземних мов, тому це наше сімейне свято, чи вітаємо, чи не вітаємо, не маю на увазі, подарунки, квіти, іноді є, іноді нема, але все одно це свято для нашої сім'ї, ну, ми збираємося. Дивись, ми тебе вітаємо з ним вчителем. За мій рахунок, будь ласка, каву. Ти зайшла за кавою? За мій рахунок, я потім вийшла. З нами була Ірина. Ірина Маркова. Дякую. До зустрічі, Ірочка. Гарного тобі дня. Я зайшла. Дякую. Да. Дякую. І, друзі, наостанок, звичайно, дуже хотілося б ще насолодитися сонячною та теплою погодою. А як повідомляє нам Укргідромедцентр, що до 3 жовтня вночі очікуються заморозки до мінус 5 градусів. Неочікувано. Мені нехай вони помиляються. Вже потихеньку йдуть холода. І вони прийдуть у нас з Сумської, Чернігівської, Харківської та Луганської областей. Але після 3 жовтня можна очікувати в день до плюс 16, плюс 17 градусів тепла. Будемо сподіватися, що так і буде. Я думаю, треба зателефонувати поліції, щоб вона не пустила через Сумську, Чернігівську та Житомирську область, щоб не пускали до нас заморозки. Треба. Нам треба ще баб'є літо, як то кажуть. Так, да, сподіваємося, що так воно і буде. Ну, я думаю, що наступний тиждень ви проведете кайфово, не дивлячись на погоду, тому що ви будете сумувати за нами. Ми будемо виходити спеціально для вас кожної суботи в цій студії. Ми будемо працювати для вас. А також, якщо ви хочете побувати на ось цьому диванчику поряд з нами, пишіть нам, пишіть в Інстаграм. Да, друзі, якщо пропонуйте ви, теми. Да. Якщо ви хочете анонсувати якусь свою подію або хочете презентувати себе на нашому майданчику, то ви можете писати нам в Інстаграм на Побутка Шоу. Можете дивитися нас, ще раз повторюю, щосуботу з 8 до 9 години на телеканалі Вітер, або заходити на YouTube-канал телеканалу Вітер. Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Треба обов'язково бути. Заходьте на YouTube-канал, ставте палець вверх і жміть колокольчик. Побутка Шоу спеціально для вас. Ми вас любимо. З вами сьогодні працював мій колега Юрій Тушевський. Юрочка, дякую тобі за такий неймовірно класний перший ефір. Да, і я тобі також, Катю, дякую за те, що ти мене запросила працювати разом з тобою. Тобі ніякої хандри. Тобі вам також. Ніякої хандри. З вами була
Катя Лунгул. Катя Лунгул. І усіх зі святом, з нами вчителя. Бувайте!